жаль, яку галузь в Україні не візьми, вони всі потребують обов'язкових змін. Не виняток використання природних надр. Цього тижня країні продемонстрували рекордну кількість нелегального соняшного каменю – 2,5 тонни. Та це лише верхівка айсбергу. Аби подолати нелегальний видобуток та контрабанду бурштину, потрібні радикальні зміни, в першу чергу законодавчі. Яким бачать вихід із ситуації державні чиновники та мешканці бурштинового регіону? Далі у сюжеті. 2,5 тонни дослідних зразків. Саме так знайдено цього тижня. У приватному автобусі сонячне каміння називають у держпідприємстві «Укрбурштин». Його для компанії начебто назбирали приватні геологи. Камінці, мовляв, саме везли на експертизу. Аж тут вантаж несподівано накрили силовики. Разом із верстатами для обробки бурштину та приватною компанією. Саме біля неї чомусь був припаркований автобус. Те, що 2,5 тонни коштовного каменю були у приватному авто голови «Укрбурштину», самого Ярошика ані трохи не бентежить. В моєму особистому бусі, спринтері. Особистий бус, який на мені зареєстрований. Не то, що там взяти в оренду, десь, він знаходився безпосередньо на мені. «Укрбурштин» – банкрут, в штаті лише 7 людей. Однак, незважаючи на цей факт, тут від свого відмовлятися наміру не мають. Кажуть, що всі необхідні документи на камінців в них є, тож готові судитися. І за бурштин, і за автобус. Хоча в уряді до аргументів «Укрбурштину» ставляться скептично. І обіцяють, це лише початок у масштабній боротьбі з нелегальним видобутком. Як побороти нелегалів після завдання президента, розмірковують і в його адміністрації. Поки між методами батога і пряника обирають перший. Чиновники пропонують законодавчо посилити відповідальність. І не лише за видобуток, а й обробку та збут нелегального бурштину. Я думаю, що наслідки будуть трошки іншими, особливо для замовників. Не для простих селян, які працюють в полі, а для тих, хто здійснює збування та обробку бурштину. Тим часом на Поліссі від влади чекають і пряника. Старателі переконують, із задоволенням понесуть знайдене каміння в комунальну чи державну компанію, а не мафії. От тільки таку можливість слід прописати в законі. І будемо законно видобувати бурштин, чи по ліцензії, чи я не знаю. Це ж неодноразово вже говориться щодо влади, щодо міліції. Вони не реагують на це, тому що це їм невигідно. Подібний документ у парламенті вже з півроку і навіть проголосований у першому читанні. Він передбачає створення спеціальних комунальних підприємств і так званих старательських хартілей, які б мали законне право видобувати бурштин на чітко встановлених ділянках. За їхнє використання старателі платили б до бюджету, а не мафії. А видобуток коштовного каміння йшло б на спеціальну бурштинову біржу України, а не за кордон. Однак на Поліссі переконують, найбільше таким перспективам опираються ті, кого в уряді називають мафією в погонах. Тоді не будуть на цьому мати якісь зиски не тільки місцеві мешканці, а й правоохоронні структури та, зрештою, митниця, тому що контрабандою весь бурштин іде до Польщі, Туреччини, Угорщини, а потім переправляється на Китай. За кордоном тонна бурштину коштує від 100 тисяч доларів. За рік це щонайменше 10 мільйонів зелених. Такі надприбутки дозволяють щедро ділитися з зацікавленими сторонами, блокувати легалізацію, возити коштовне каміння контрабандою сотнями кілограмів за раз. І лише поодинокі випадки стають відомі громадськості. Як, наприклад, майже 150 кілограмів бурштину, що їх львівські митники знайшли в багажниках двох легкових автомобілів. Масштаби, в яких це здійснюється, ми викрили і самі багато в чому були шоковані. На даний момент у нас вже 42 випадки протидії незаконному переміщенню янтарю, і те, що ми виявили, це вже більше понад півтони. Громадський активіст Олександр Васильєв не один рік активно виступає за легалізацію видобутку бурштину. І за свою позицію вже поплатився. У вікно його будинку кинули гранату. Лише дивом ніхто не постраждав. На думку активіста, цей випадок яскраво демонструє спротив бурштинової мафії будь-яким змінам. Хоча для краю вони конче потрібні, адже Полісся треба негайно рятувати від екологічної біди, а його жителів офіційно працевлаштовувати. Треба просто державі визначити чітко цю схему, як воно має, скільки людям має залишитись, скільки має залишитись комунальних підприємствам, які реально будуть відбудовувати наш край, і скільки має піти грошей в державу, реально в казну. Для відновлення лісів, на думку Васильєва, слід взагалі організувати спеціальний фонд. Наповнювати його могли б саме новостворені комунальні підприємства, в складі яких би працювали нинішні старателі в інновації місячного пейзажу на Поліссі. І на протязі 3 років воно назбирається нормальна сума, щоб там реально можна посадити навіть кіпаріси. Перспективи галузі у разі легалізації справді феєричні, з мільярдними доходами до бюджету. Адже за запасами бурштину Україна посідає 2-е місце у світі. І при цьому ще й має найвищий відсоток у покладах бурштину саме ювелірної якості. Але понад 90% у цього унікального каміння все ще видобувають нелегально. Олексій Савіцький, Оксана Коваленко, Катерина Курбанова та Оксана Михайлова. Факти. ICTV.